Окремо, вельмишановний пане президент і пане міністр, хотів би в цілому також ще й зупинитися на самому міністерстві, тому що Міністерство внутрішніх справ – це дуже велика машина, всередині якої є Державна міграційна служба, прикордонники, служба з надзвичайних ситуацій. Це фактично одно з ключових міністерств в країні. Президент поставив декілька завдань, в тому числі і завдання по безвізовому режиму. І це завдання повинно бути виконано. Шановне керівництво міграційної служби, часу немає. Дорожня карта і план дій по виконанню тих заходів, які лежать в сфері відповідальності міграційної служби і прикордонної служби, ви знаєте, починаючи з необхідності підключення до бази Інтерполу базових пунктів пропуску, тобто в вересні місяці вже повинно бути 20 з гаком пунктів пропуску підключено, і закінчуючи як видачею біометричних паспортів, так і перехід на картку громадянина України з наступного року замість паспортів радянського стилю. Тому це завдання, яке повинно бути у вас на постійному контролі, тому що це ще одна реформа. Люди спитають по безвізовому режиму, що було зроблено. Ми повинні зробити 100-100 для того, щоб нікому не вдалося показати пальцем на Україну, що якісь технічні речі не виконані. І переконаний, що міністерство це здатне зробити. Прикордонна служба, прошу, щоб ви далі продовжували роботу по демаркації, односторонній демаркації кордону з Росією. Також у нас на порядку денному Білорусь-Молдова. І проєкт «Європейський вал». Далі продовжувати будівництво облаштованого державного кордону, щоб з російської сторони не проходили терористи, зброя, наркотики, щоб ми, в тому числі і в рамках безвізового режиму, чітко заявили, Україна здатна захистити і охороняти свій кордон. Перша частина коштів виділена урядом, і той проєкт, який ви розробили, абсолютно інший, модерновий, правильний, і думаю, що це буде перший якісний проєкт на колишньому пострадянському просторі, де Україна покаже взірець, як треба будувати лінію державного кордону і як треба контролювати державний кордон.